В холодну пору року у внутрішньопереміщених осіб є гостра потреба в теплому одязі. Не кожен брав зимові речі, рятуючись від війни. Волонтери працюють над тим, щоб забезпечити потребуючих усім необхідним. В шафі добра кожен може обрати необхідний йому одяг. Речі ми беремо завдяки ужгородцям. Ужгородці приносять свої речі, інколи нові вони навіть скуповують, приносять взуття, постіль. І ми видаємо, сортуємо, вивішуємо і даємо. Шафа функціонує вже понад 7 місяців. Ідея виникла в перші дні війни. Волонтери зустрічали переселенців на вокзалі. Тоді зрозуміли, що є потреба в одязі. Треба було людей одягати, обувати та давати їм на чому спати елементарно. І придумали таке, що треба, повинно бути місце, де чоловік прийшли і вони самі взяли по потребі собі, що їм потреба. І зробили ми шафу добра. Не дивлячись на дощову погоду, небайдужі ужгородці приносять теплі речі до шафи добра. Розбирала дитяче, а тут уже от такого. Дякую. Речі приносять різні – чоловічі, жіночі, дитячі. Кожен зможе знайти те, що йому підходить. В наявності навіть м'які іграшки для малечі та посуд. Шафа добра функціонує вже 7-й місяць і забезпечує потреби внутрішньопереміщених осіб. Багато людей приїхали сюди, буквально маючи один рюкзачок, так вони, ну, по-перше, в потяг не брали з багатьма речами, і вони потребують абсолютно всьому. Це і подушки, і білизна постільна, це і одіяла, це і посуд, ну, це все, що потрібно для життя нормального. Видають одяг волонтери, які самі покинули рідні домівки через війну. Двоє з них – харків'яни і одна з Києва. Шафа – це добро, це люди, які також переїхали сюди, були вимушені були переїхати сюди. І тепер кожного дня вони і є от цією душою і серцем цієї шафи. Прийти та обрати потрібний одяг, взуття чи інші речі можна у вівторок, четвер та суботу.